sangue para aqui, ó. Logo, logo, meu rapaz. Раз,
Poslala mene mati Jarovo, Ježito dati, a Ježita ne žela, bo rodjuci ne žela. Треба люди попросити, ти ясноти полічити. Тепер літо була зима, були хлопці пепені. Були бідні і богаті, було з чого вибирати. Були бідні і богаті, було з чого вибирати. Я вибрала хлопця з уха, без чоботи, без кожуха. О, як то буває. Лежай переперіцю, вибрати, убрати, і що ж твою переперіцю? Зараз прийде пан і заворе, господар.